Вітаю вас, з вами магазин «Автозвук.UA». Сьогодні ми розглянемо двохканальний автомобільний підсилювач звуку від компанії KIX, модель RX70.2, версія 2. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас гарантійний талон, інструкція, фірмові наліпки. Підсилювач, також дроти підключення, додатковий запобіжник і фіксуючі гвинтики. Ось такий вигляд має сам підсилювач, повністю в металевому корпусі. Підсилювач на два канали, як я вже казав. З однієї сторони у нас роз'єми для підключення живлення. Живлення підключається 12 вольт, запобіжник на 30 ампер, два канали. З іншої сторони дві пари RCA роз'ємів, звукові налаштування. По характеристикам, номінальна потужність при підключенні 4 Ом 70 Вт на кожен канал видається. Якщо це 2 Ом на кожен канал, номінальна потужність 95 Вт. Якщо це мостове підключення на 4 Ом, потужність буде 190 Вт. При купівлі на